Нагадаємо, розвиток гуманітарної сфери залишається пріоритетним у роботі голови області Юлії Світличної та знаходиться на її особистому контролі. За ініціативою очільниці регіону в області тривають масштабні ремонтні роботи багатьох медзакладів, об'єктів спортивної інфраструктури, закладів освіти та культури. Так, цього тижня губернатор вкотре побувала в обласному філармонійному комплексі, де оглянула результати реконструкції. Юлія Світлична повідомила, що довгоочікуване відкриття комплексу відбудеться у День закоханих 14 лютого. Що обіцяли, зробили. Філармонія готова. Харків давно цього чекав і навіть іноді не вірив. Але ми завжди тримаємо слово. Завершуємо останні будівельні питання та музичні репетиції і вже 14 лютого у найсучаснішому концертному залі на 777 місць зазвучить музика. Даруємо місту свято. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична.